Не краще на моряк, на ліси та на пільгі гори, нам шкоду не буде. Чорні бурі та злі вітри, приходьте до нас на святу очі. А коли тепер ви прийдете на гори Божі, на страви ситі, на горілки хвалені, на все велике добро, на яке ми вас просимо, то не приходьте до нас і брати, то не робіть нам шкоди, наявні в житті. Що ви забудилися, Бог зробилися, та в них не відрушилися. Молимося, Боже, за тих, що хто в них не знає, гляючи, вставаючи, вирощуючи, вирощуючи, згадає, або мій, рідні душі, їх попереду відбуваються. Це стих упомин від звіра, а вони грішно від віри поганській та від зневіря, на росах, на водах, на тіхах. Коли зима, коли хати біляють снігі, морозу з ніби пензлем розмалював вікна сильно сині. Дерева обсипали ініями, виплені снігом. Нерухомі, білі, ніби кришталі стоять у моєму касті. І серце над світом оповнято зв'яло завіся. Ти вечір, над кожною хатою ступом б'ється дим тих. Здається, що все спить. На вулицях ще немає нікого. Але в кожній хаті чекають коляду. А що це ти робиш, Стехо? Хіба у нас сьогодні гості? Чи що? Та ще ті гості, якби ви знали. Які ж там гості? А угадайте. Чи не Щегирина, так? Щегирина? Та хто такий? Та хто такий? Може... Та ні, сьогодні не такий день. А мені батюшка учора і говорив щось таке. Та говорив, та не договорив, а я знаю, та не скажу. Стехо, голубочко, ластівко моя, скажи, не муч мене. А що дасте? Скажу. Сережки, або песні, або що хочеш подари, тільки скажи. Та нічого мені не треба. От лише дайте мені свій барбарак сьогодні діти на вечорниці. Добре, надівай. Та так, щоб батюшка часом не побачив. Ну хіба вже я й справді дурна? Слухай, сьогодні до нас прийдуть старости. Від Назара! Від Назара! Там вже й побачити. Хіба ж не від Назара? Стерпо, що ж оце мене і справді лякаєш? Я вас не лякаю. Я тільки кажу те, що знаю. Ні, ти щось знаєш, та не хочеш сказати. Ти ж мені прості ключниці їдати панськими ділами. Ти смієшся з мене. Я заплачу, їй-богу заплачу. І батюшці скажу. І що ж ви скажете? Що ти мене перелякала. Теперечки не дам байбарака. Що? Оце ж були їх зв'язки. Вже й повірили. Ну що ж, він на землі. Та від кого ж більш? Де ж пан? Не від старого молочая нашого полковника. Сур йому, який нехороший. Як приїде до нас, то я і зараз із дому втікаю. Мені навдову вийшов, як його ще козаки слухають. Тільки у його паскудного і мови, що про наливку та про вареники. Та хіба ж це й недобре? Звісно ж, козаку та ще й полковнику. Ось мій Назар, мій чорнобривий, усе про війну та про походи, про наливання, про синє море, про татар та про турецьку землю. Страшно, страшно, а хороше, так що
слухала і дивилася. Скажи мені, Стех, чи любила коли? Чи обнімала коли козацький стан високий? Що, дрижать руки, мліє серце, а коли цілуєш? Що ти тут? Як це, мабуть, любо? Як це весело? Треба діло спонувати так,
щоб вона не знала, від кого свати, а то все під як шкереве. Ну, мені вже не вчиться, як ділом повернуть. Я тут такого дива наговорю своїй панночці, що там твій кобзар. От скажу їй приміром. Сподумаєш, старий, лучше молодого. Молодий, ревнивий, надокучливий. А от старий, тихий, покірний. Отож, Сонько, іди з нею і поговори з нею хорошенько. А чи можна мені потім піти на вечорниці? Я вже з усім упоралась. От... Ну, пустіть мене, без тебе. Тебе й було відтільки, що на вечорниці, а то мені вже там мотовинника. Мотовинника? Чи не наговорила на чого стара паплюга? Ну і що? Що я танцюю з козаками? А як ви жартуєте з молодицями таке? І нічого. Ідиш і поклич мені Галю, а сама полагодь рушники. Та вже все і так не поготові. Я завжди стояв. Ну що ж, в такому ділі треба або чорта, або жінку. Ох, як піти мені допомагати. Чого ще доброго? Та й мене обдурить. І тоді оставайся дурним на віки вічним. Стривай. Аби ж ти мені тільки допомогла своїми хитрощами породнитися з полковником. А там вже буде видно, що далі. Іж ти, мужичка, куди кірку гне? Постривай. Гляди, голубонько, що? Та воно не так буде. Шутки тесть полковника. А що далі, то наше діло. У яких-небудь Черкасах, а може в самому Чигирині, гуляй собі з полковничою булавою, і слава, і почот, і червінці. Все грабай до себе, все твоє, а пуще всього червінці. Їх люди по духу чують, бо ж не показують, все кланятимуться. Ще в братській чуло серце моє, що буде з мене великий пар. Ха-ха! От тобі і сотник. Бувало, говорю одне, а роблю друге. Через те мене люди називали дволичним. Дурні, дурні, хіба ж коли говориш про вогонь, то лізти вогонь? Або коли про чорнобриву сироту, то женитися на ній? Брехня! Від вогню подальше! Женись не на чорних бровах і не на карих очах, а на млинах, хуторах, тоді й будеш чоловіком, а не дурним. Добрий вечір, батюшка. Де це ви так довго парились? Ви мене кликали чи так, що? Так, кликав. А що це ти не всі стрічки почепляла? Та нехай іси. Слухай, у мене є до тебе велика розмова. А ти знаєш, що ми чекаємо? Старості. Сьогодні? На перший день праздника? На самісіньке Різдво? Ну так що? Отець Данило розрішив, висні туди з'яв гроза. Як це можна? Хіба він дуже старий чи що? Ось послухайте, якої нісенітниці мені наговорила стеха, сміх та й годі. А що ж вона тобі наговорила? Та каже потім, то старі. Та ні, не скажу, далебі не скажу, бо казна, що вона й сама не знає, що говорить.
Так що по-твоєму? Молодий краще старого? Ти вона теж казала. Ой, послухай, моя дочко, тобі як здається? Як це можна? То старий, а то молодий. То по-твоєму молодий краще? Отож, пак. Поміркуй гарненько і побачиш, що батькова правда, а не твоя. Ну що, молодий, хіба тільки чорний вус і довго? Не вік тобі любуватися ним. Прийде пора і схочеться подумати об чому-небудь дорогі. Захочеться поважень, поклонів. А тому ще, звичайніше, полковниці, а не який-небудь там жінці хорошнього, це я так приміром говорю. Бо в нього то хотіть і добра, тільки худоби, що чорний вус. Не вік же тобі не милуватися. Він і на тебе дивитися не захоче. А я й не хочу, щоб на мене другі дивилися. Дурна ти, дурна. Ти думаєш, що не надоїзд на тебе весь цілий вік дивитися, що ти одна така на Божім світі? Їй краще за тебе, того дивись і розлюбить. Назар? Мене? О, ні, ні, ніколи на світі. Ну та як? Я так приміром говорю. А чи він тобі забожився? А то ж. А ти й повірила? Я й без божби повірила. Дурна ти, дурна. А ти не знаєш, що багато хто багато обіцяє, то нічого не дає? Ну не дай я тобі приданого. Що тоді? Можливо, він візьме тебе. І так. Мало дурнів на світі є. А що далі? Що ти робитимеш? Те, що і всі роблять. Заробляло. А що краще? Робити самі? Чи дивитись, як на тебе другі роблять? Якому? Ото ж то горе, що ти ще дурне. Я б тобі багато дещого сказав, та ніколи. То гляди, свати на борі, старости. А чи є в тебе рушники? Є, є, я як рада, в мене серце не на місці. Чи вам так весело? Весело, весело. Тож іди, прийдеш як покличу. Не забудь сказати, що коли прийдуть поглядувати, то щоб гнали їх потилицю. За що ж? Це ж діло законне, та воно ж тільки раз в году. А старости раз на віку. Справді, щоб не помішали, ще закони й речі не дадуть сповнити. Так побіжу ж і скажу, щоб заперли ворота і хвірку. Що її назад звати. Старости не промовляться. Весілля можна відкинути на слідуючий тиждень. А за якусь годину то можна і нашого брата-мужика говорити. Не то, що дівку. Тільки коли б який гаспід не приніс того горобця без перго, тоді пиши пропало. Наробить бешкету. А подумаєш, яке й могилу догаді? Це ж дочка моя. Значить, добро моє, значить, моя власть
моя воля над нею. Я батько її, я цар. Та ще не треба думати об тім. Бо як кажуть, береженого Бог береже. Або інакше. Рідніше згладиш, тісніше ляжеш. Приїхали! Приїхали! Ох, як ти ж мене налякав! Піди. І прийдеш, коли покличу. Чого? Та тут застанусь, ніхто не побачить. Не звичайно, не велено. Ну так я піду. Ай, Боже, вечір добрий, вельможний пане. Вечір добрий вам. Дай Боже вам і люди добрі. А звідтіля ви йдете, здалека чи зблизька. Може, ви охотніки які? Може, рибалки, а може вольні козаки? І рибалки, і вольні козаки. Ми люди німецькі, йдемо з землі турецької. Раз дома в нашій землі випала хороша, я й кажу товаришу, що нам дивитись на погоду? Ходімо лише шукати звіриного сліду. От і пішли. Ходили, ходили, так нічого й не знайшли. Аж гуль на зустріч іде князь, піднімав голову плечі і говорить нам такі речі. Гей, охотники, мовчі молоді, будьте ласкаві, покажіть дружбу. Постричав я коницю красною дівчину. Не п'ї, не сплю, всіх тих не сплю, що думаю, як її придбати. Допоможіть мені її піймати, а потім, що ваша душа забажала, все віддам, вручіть. По 10 уродів, чи 3-9 вкладів, або що хочете. Ну нам того й треба. Пішли ми по слідам, по всім городам, по усіх усюда. І в Німеччину, і в Туреччину. Всі царства, государства прийшли, а сарівці так і не йшли. Ой, що то за диво та збірука, хіба кращої нема? Ходімо другої шукати. Так де тобі? Наш князь і слухати не хоче. Де я не ходив, де я не їздив, не одно царство, не одного государства побував, а такої куниці серед красної дивиті не видав. Йшли ми вп'ять по сліду. Якраз усе село зайшли, як ми одразу не знаємо. Тут п'ять випало хороше. Ну ми ловці, молодці, ну слідить, ну ходи. Сьогодні ранці встали і таки на слід напали. Бачимо, що наш звір пішов бувати двір, а з двору в хату і сів у кімнату. Тут і мусимо піймати. Тут застряла наша куниця в вашій хаті красна дівиця. Оце ж нашому слову кінець, а ви дайте діло вінець. Що за лихо? Звідки не знав, таку біду накликаєте? Галю, чужі ж Галю. Порадь, а що мені робити з тими ловцями-молодцями? Бачите ви, ловці-молодці, що ви наробили? Мене з дочкою пристадили. Гай-гай! Та ось що ми зробимо. Хліб святий приймаємо. Доброго слова не цураємось. А що ви за те, що ви нас налякали, що ми придержуємо принцю, красну молодицю? Ми вас рушниками пов'яжемо. Прийшов і наш час слово прикладати. А чи є у тебе Галю? Чим усім молодцям пов'язати? Чи ти маєш рушники?
немає? Чи, може, ти не набряла? Чи, може, їх не нашила? Та хоч я жив, чим знаєш, хоч по зуском, якщо і він ще є. Спасибі тобі, дівку, що рано вставала, доньку пряжу пряла і принтом не придбала. Вона дочка моя, і вона просватана за чигаринського полковника.
Полковника. Учора моя була, сьогодні полковника, а завтра чия буде? Чуєш, Галю? Чую. От що мені не позакладало? Посмілю заложити. Мовчи, поганець! Віддай горшу мою! Геть, Юда! Іван, коман! Тихо! Рівного віду п'яного партизака! Як тебе Бог поб'є, діто, продав. Сердень, промов під слово. Ти не знала за кого? Скажи, не знала? Не знала! Їй Богу, не знала! Чи чуєш ти? Не чую. Я оглох. Люди добрі, коли ви не оглухли, так послухайте. Він вчора називав мене своїм сином, а я його своїм батьком. І все він чув тоді, а тепер оглух. Де ж його правда? Чи чесний він чоловік? Правдивий, га? Він не чоловік, таке лида, що не стоїть усього слова. Ні. Він чоловік. Він називав мене сином. Правда? Не тобі вказувати, кого мене не називати. Вона дочка моя. За кого хочу, за того віддам. А якщо вона не захоче, то я заставлю. Хіба ж можна когось заставити утопитися або повісити? Хіба ти Бог, що можеш чудеса творити? Хіба ти диявол, коли ти не маєш жалю до рідної своєї дитини? Ти бачиш, у неї є серце, а їй замість його кладеш каменю. Слухай, і ти ж колись був молодим, і в тебе були радість і горе. Що чуло, що казало твоє серце тоді, коли тобою кепкували? Говори! Так ти голосуєш за мною? Що ти? Ми не так розплатимося іншим разом. Ходіть з цього базару. Не піду. Мене від сіль ноги не винесуть. Ну так торгуйсь. Може дешевше уступлять? Боже мій, вони знущаються наду мною. Не знущаються, а торгуються. Годі, брате, ходім, ми опізнились. Стривай, не опізнились. Пробач мене. Я згарячу забувся. Ти добрий чоловік. Прости або заріж мене. Тільки не кажи, що вона не моя. Не кажи. Дивись, я перед гетьманом ніколи не кланяюсь. Ради спасення своєї душі, коли у тебе у серці є Бог. Ради угоди всіх святих, коли ти віруєш у кого. Ради спасення своєї дитини, коли вона тобі мила. Згляйся на мене. Нехай старости з своїм хлібом ідуть додому. Христом Богом молю, не занапасти її бідну. Краще її немає. За що ж ти хочеш її убити? На голову мою. Візьми її. Розбий бухом, мені її не треба. Тільки не занапасти її життя. Дай дочці свої ще пожити на цьому світі. Не заїдай її віку, вона не винувата. Кого ти просиш? Кому кланяєшся? Перед ким падаєш? Я на тебе після цього й дивитися не хочу. Прощай, кланяється дияволу. Він тебе киплячою злою напоїть. Стривай. Дай ще слово скажу. Ви, покійні мати, коли вона умирала, біля домовини обіщали мене видати за Назара. Що ж ви робите? Чим я вас прогнівила? За що мене хочете убити? Хіба ж я не дочка ваша? Камінь! Залізо! Ти вогню хочеш? Буде тобі вогонь. Все пекло для тебе визову. Ти ж диме. Біль. Сердень. Касечко моя без приюту. У тебе немає батька.
дочка з тебе є, це не батько. Вітай мені, дочко. У мене і ката нема. Нікому й зарі. Прощавай, моє серце. Прощай. Не заберемось побачити. Розкажіть полковнику, що ви тут бачили і що чули. Скажіть, що його молода при ваших очах зо мною цілувалася. Бачили? Бачили? Прощай, моє серце. Я знайду правду. Прощай. Ми заберемось побачити.